яких нас Бог свободить. Прийшли співпереживати ці події і порадіти за наших священиків, пастирів, військових капеланів, а значить і за наших воїнів, які будуть мати поруч з собою таких чудових помічників, таку підтримку. Я зараз звертаюся до вас, дорогі наші військові капелани. Це важлива подія в вашому становленні. Багато хто із вас є вже успішний, звершений священик, пастир, який вже має в своєму житті досягнення в служінні Богові і українському народу. Хтось збудував церкву і не одну, хтось став провідником до спасіння загиблих душ. І зараз ви по завершенні навчання отримуєте таке якби визнання, свідоцтво, сертифікат чи диплом від нашої держави, який є ще додатковим свідченням того, що ви є готові. Ви готові на ту службу, до якої закликали вас воїни наші. Господу помолимо! Предвічний Боже, творче миру і добра, Ти, що Твоєю божественною силою кличеш кожного до життя і Твоєю мудрістю про кожне життя турбуєшся, дай і мені, Господи, Твоєму смиренному слузі силою Твоєї благодатної присутності завжди стояти на захисті душі українського воїна, невтомно, нездоланно, віддано. Дай у безладі бою та в сум'яті військових буднів бути вірним свідком Твоєї запеклої боротьби за людське серце. У миті буремних викликів, в часи скорботи та невимовного болю, дай випромінювати світло Твоєї надії, бути Твоєю розрадою, вірним свідком Твого воскресіння, Твоєї остаточної перемоги над силами смерті та всілякого зла. До Тебе, Царя Всесвіту, здіймаю мою молитву, на милість Твою, Боже, сподіваюся, розгублених скріпи, заблуканих просвіти, полонених поверни домів, зниклих безвісти розшукай, поранених і недужих зціли, полеглим мирний спочинок даруй у Твоїх оселях, Господи, і вічну та світлу пам'ять. А мені, Боже, дай відваги та кріпості Твого Духа залишатися вірним побратимом і мудрим порадником, із батьківською турботою та дружньою підтримкою, швидким до слухання і повільним до критики, уважним до голосу людського серця, що б'ється за лаштунками військового однострою. Боже миру і добра, дай мені бути відважним воїном Твого небесного війська, захисником життя до людської гідності українського воїна. Дай сили справді бути поруч, вірно і завжди.